Вітаю в ефірі суботній випуск інформаційної програми «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головні теми випуску. Реконструкція КПП. Роботи тривають. Нові вказівники, підказки для заблукалих. Бебі-бокси – подарунок для молодих матусь. Ювілейна виставка, презентація полотен. Ужгородська палачинка, ювілейний фестиваль. В селі Білки, що на Іршавщині, група осіб з застосуванням зброї скоїла розбійний напад, відібравши два автомобілі, що належать приватному підприємцю. Заявник повідомив про те, що близько 8 ранку група невідомих, перебуваючи на автозаправці в селі Білки, погрожуючи пістолетом, заволоділа двома його вантажними автомобілями марки «ЗІЛ», завантаженими деревиною. Нападники змусили водіїв, погрожуючи пістолетом, відігнати машину на територію колишнього колгоспу, де зачинили в ангарі. Також невідомі відібрали грошові кошти в сумі 400 гривень від одного з водіїв. Злочин поліція розкрила за гарячими слідами. За підозрою в скоєнні розбійного нападу затримали 4 осіб. Один з фігурантів справи – раніше судимий, ще двоє перебувають під слідством за скоєння злочинів. Додаткові смуги для легкових та важковагових автомобілів, окрема зона для пішохідного перетину кордону та реконструкція вже існуючих приміщень. Оновленим та європейським у 2019 році стане пункт пропуску «Лужанка». Більше про розбудову і про те, скільки грошей планують витратити на реконструкцію, знають мої колеги. Міжнародний пункт пропуску «Лужанка-Берег Шурей» на кордоні з Угорською республікою почали реконструювати, аби розвантажити напрямок. Чимало українців кожного дня перетинають цей кордон, щоб в Угорщині потрапити на роботу, навчання або до лікаря. Його пропускна здатність розрахована на 1700 автомобілів на добу і 2900 громадян. І 10 автобусів. Наразі пропускна здатність в цьому році констатовано 1730 автомобілів на добу, понад близько 6 тисяч громадян і 15 автобусів. Це середнє. Пікове навантаження може складати, наприклад, 30 автобусів за добу цих великих. Тобто, фактично, в два рази пропускна здатність фактично перебільшує існуючу пропускну. Вже реконструйований пункт пропуску буде розрахований на 5 тисяч громадян, 30 автобусів та близько 400 вантажівок на добу. Дай Бог, чим скорше, щоб був у нас нормальний пункт пропуску. Хлопці працюють нормально і їм треба привикати, вони роблять в ужасних умовах. І чим скорше треба був гарний, прекрасний пропуск переходу. Якщо Україна вважає себе європейською країною, це один із основних змагань до того, щоб досягли цей рівень. Я думаю, що це не тільки для наших населень, а потрібно і для тих людей, які приїжджають в Україну. Це, скажімо так, перша точка, з чим люди стикаються з іншої держави, переходячи кордон. Загальна кошторисна вартість оновленого КПП, згідно експертизи, близько 90 мільйонів гривень. З цієї суми вдалося освоїти близько 22 мільйонів, розповідає заступник начальника Закарпатської митниці ДФС Микола Ясевич. У серпні виділили 60 мільйонів на цей період. Взагалі в кошторисі було заплановано на 2018 рік 60 мільйонів, але оскільки фактичне використання коштів можна було здійснити тільки з серпня місяця, встигли. Будівельні роботи почалися, грубо кажучи, в листопаді, тому вдалося освоїти тільки 22 мільйони з половиною гривень. За ці кошти вже вдалося провести підготовчі роботи, встановити всі фундаменти та почати будувати самі приміщення. Наразі проводяться роботи стосовно реконструкції існуючого пункту пропуску «Лужанка». Проводяться роботи по розширенню пункту пропуску, оскільки тут планується запуск вантажних автомобілів, тобто тірів і фур. Встановлюються вагові комплекси, влаштовуються бокси огляду вантажних та легкових автомобілів, також навісів і модулів по влаштуванню. Сьогодні, в принципі, це виконані всі фундаменти під пункт пропуску вантажних автомобілів, пункт пропуску легкових автомобілів стоїть, виконані роботи, і адмінбудівля ДФС. Як розповідає Анатолій Бурський, першим кроком на будівництві буде встановлення колон та навісів, їх привезуть з Черкас. І звідти й сама фірма-підрядника. Вся техніка та близько 60 робітників. Закінчити роботи планують у четвертому кварталі 2019 року. Та оперативність фірми-підрядника, каже його генеральний директор, все ж залежить від державного фінансування.
Фірму, яка проводила реконструкцію пункту пропуску Ужгород, через суд змусять повернути невикористані 9,5 мільйонів гривень. З метою реконструкції пасажирського напрямку пункту пропуску Ужгород Закарпатською митницею ДФС за результатами проведення тендерних процедур у 2015 році було укладено договір підряду з товариством «Торговий дім «Укравторесурс». На виконання вказаного договору підрядник отримав попередню оплату у розмірі 12 мільйонів 700 тисяч гривень, на яку повинен був провести роботи до кінця 2015 року. Однак до завершення обумовленого терміну підрядник виконав роботи лише на суму 3 мільйони 300 тисяч гривень, а залишок невикористаній попередньої оплати не повернув. Незважаючи на направлені митницею претензії, підрядник відмовився добровільно повернути залишок попередньої оплати та сплатити штрафні санкції. Враховуючи ці обставини, Закарпатська митниця ДФС звернулась до суду із позовом про стягнення збитків та штрафних санкцій. В Ужгороді мешканці готелю вкрали з номера телевізора, згодом здали його у ломбард. Ужгородські патрульні отримали виклик про те, що в одному з готелів на вулиці Підградській сталася крадіжка. Прибувши на місце події, інспектори поспілкувалися із заявницею, яка розповіла, що вночі мешканці одного з готельних номерів викрали телевізор з кімнати та винесли його у невідомому напрямку. У зазначеній кімнаті готелю перебували жінка та чоловік. Останній зізнався у скоєному і повідомив, що здав телевізор у ломбард. Цю інформацію підтвердив відповідною квитанцією. На місце події патрульні викликали слідчих, які з'ясовуватимуть подальші обставини події. Працівники Мукачівського та Бергівського відділків поліції розкрили крадіжки чужого майна. Серед викрадених речей – три акумуляторні батареї, стільки ж велосипедів, інструменти, диспаливо, мобільний телефон та інше. Особи крадіїв встановлені. За усіма фактами ведеться слідство. Через КПП «Ужгород» намагались провести на Україну предмети старовини. Під час здійснення прикордонного контролю щодо мікроавтобуса «Мерседес» правоохоронці скерували автомобіль у бокс поглибленого огляду. Та невдовзі виявили у ньому предмети з металу жовтого та білого кольору, а також вироби з каміння, розповіли у прес-службі Чопського прикордонного загону. Прикраси, годинники, компас тощо було приховано серед особистих речей. Пакунок малюка – подарункова ініціатива держави вже не мала бути для когось новиною, адже стартувала в Україні ще восени минулого року. І з 1 вересня кожній українській родині, в якій народжується дитина, дарують так званий «бебі-бокс». У Хуському Пологовому кажуть, що далеко не всі матусі знають про такий подарунок, однак всі без винятку раді його отримувати. Восени торік стартував новий вид соціальної допомоги для новонароджених, так званий «бебі-бокс». Його дарують кожній українській родині, в якій народжується дитина. Це подарунковий пакунок, що вміщає набір з 25 необхідних для немовляти речей. Загальна вартість яких сягає до 5 тисяч гривень. Така ініціатива Кабміну спрямована частково зменшити витрати батьків перші тижні життя їхньої дитини. З вересня минулого року стартувала програма забезпечення кожної дитини бебі-боксом після народження. Він видається у пологовому будинку, де дитина народилася, по документах матері з оформленням усіх відповідних записів про отримання даного бебі-боксу по паспорту матері, ідентифікаційному коду. Ну, там є певні законодавчі норми, яких мусить дотримуватися. Як кожне нововведення, видача пакету маляти спершу не мала відпрацьованого механізму. Відтак, неповні перші два місяці у Хуському пологовому будинку в наявності взагалі не було. Тож новоспечені матусі звертались до органу соціального захисту із заявою. Протягом 2018 року до нас звернулося 65 заявниць для отримання цього пакунку. Але тепер вже так робота налагоджена, що при народженні дитинки в пологовому будинку зразу видають цей пакунок. У нас зараз є після нового року з запасом і на два місяці наперед по кількості пологів, які будуть передбачатися. Наказом по Хуській районній лікарні визначено відповідальних осіб, це за ведучим неонатологічним відділенням і старша медична сестра неонатологічного відділення, які займаються видачею бебі-боксів мамочці і які ведуть облік, і потім відповідно звітність, яка йде на соціальні служби, а далі вони вже звітуються безпосередньо на область. Спочатку у нас бебі-боксів їх не було, тобто їх там не доставили. Починаючи з 15 жовтня ми видаємо бебі-бокси. За минулий рік, 2018, ми видали 122 пакунки. Починаючи з 2019, вже видали 83. У Хуському пологовому кажуть, далеко не всі матері знають про такий сюрприз. 50% не дивляться телебачення, вони навіть не знали про ці бебі-бокси. Але вони всі раді, доволі, їх забирають.
Сама методика видачі йде по відповідності по принципу видачі, тобто є журнали, є акти по прийомі, по передачі цих бейбі-боксів, і вони відкриваються тільки в присутності породіллі і під підпис по даних паспорта, з паспортом, з кодом жінка забирає цей бейбі-бокс. І тільки вона може бачити, що в ньому знаходиться. В принципі, вони доволі. Ті, що отримали на даний час, не з запізненням, вони раді цим бейбі-боксам, користуються. Породіллі Тетяна і Руслана перебувають в одній палаті пологового. Молоді матері кажуть, такому подарунку раді. В принципі, непогано. Думаю, непогано. Ну, для першої необхідності достатньо. Дінка мене йшла по третя. Є двоє вдома. Один годик хлопчиковий і дівчинка вже 6 років. 3 кілограми 150 грам. Важить і 50 сантиметрів. Невеличка. Ми трошки недоношені, то зато так вийшло. Це добре, що таке придумали, але, знаєте, мені кажеться, що як приходить жінка рожати, то лучше б зразу давали, бо когось немає, когось не вистачає. Наразі передбачено, що саме під час виписки з пологового мама з дитиною забирає пакунок малюка. Якщо ж породілля не має при собі відповідних документів, то оформити акти для отримання бебі-боксу може батько. От коли в жінки немає ще й родичів з документами, то подарунок від держави допомагають їй отримати соцпрацівники опісля. Тож на отримання набору для немовляти можуть розраховувати майже всі батьки, як у пологовому, так і поза ним. Але не пізніше, ніж через 30 днів після народження дитини. Тільки ті, хто збирається народжувати вдома і не звертається до медичного закладу, цю допомогу не матимуть. Закарпатські школярі й далі відпочиватимуть у школах області, вкотре продовжили карантин. Так, у закладах Єршавщини його продовжили до 15 лютого, там, де відсутність дітей по хворобі становить 23%. Також карантин продовжили в закладах освіти Мукачева. Тут для зниження темпів захворюваності фахівці рекомендують продовжити його у всіх закладах освіти до 18 лютого. Ну і далі інформація в цифрах. Інфляція на споживчому ринку у січні 2019 порівняно з груднем 2018 становила 1%. Про це свідчать дані Держстату. Також, за даними статистичного відомства, у січні 2019 порівняно з січнем минулого року інфляція становила 9%. В січні ціни на продукти харчування та безалкогольні напої зросли на 2%. Найбільше на 16,5% подорожчали овочі. На 4% зросли ціни на фрукти, молоко та молочні продукти. Водночас на 0,5% подешевшали яйця, свинина та рис, йдеться повідомлені. Ціни на алкогольні напої та тютюнові вироби підвищилися на 1%. Одяг та взуття подешевшали на 4,5%. Зростання цін, тарифів на житло, воду, електроенергію, газ та інші види палива піднялися на 2,5%. Трійку іноземців, які намагались незаконно перетнути кордон поблизу населеного пункту Палець-Комарівці Ужгородського району, затримали військовослужбовці Чопського прикордонного загону. Інформацію про підготовку до порушення Держрубежу на цій ділянці завчасно надали оперативні співробітники Західного регіонального управління Держприкордонслужби. За 1,5 години пошукових дій правопорушників вдалося затримати. Нелегалів зупинили безпосередньо на державному кордоні, коли ті вже подолали загороджувальний паркан. Затримані чоловіки попередньо громадяни Іраку пояснювали, що в такий спосіб намагалися дістатись країн Євросоюзу. Порятунок Барсіка. На Іршавщині рятувальники витягали із закинутої криниці безпорадного кота. До рятувальників по допомогу звернулася мешканка Великого Краковця, яка повідомила, що допомоги потребує її кіт Барсік, який потрапив у закинутий колодязь на території сусідського двору господарства. Рятувальники зголосилися допомогти жінці та врятували пухнастика. Один з вогнеборців спустився на дно 20-метрової криниці та дістав звідти Барсіка. Переляканого, але щасливого котика бійці ДСНС передали до рук маленького власника Артема. 300 табличок для туристів з'являться в Карпатських горах. Встановити їх планують в рамках співпраці з Пардубіцьким краєм. На таких вказівниках в честь козразка будуть номери телефонів рятувальних служб та інформація про місце знаходження. Закарпатські ж рятувальники кажуть, завдяки цим табличкам туристам буде простіше знайти шлях, ну а загублених горах стане значно менше. А ти вкопуєш? Ось так нерідко доводиться заблукалим лижникам робити собі укриття від вітру у снігу. Якщо людина попала в заметіль сильну і вже не може йти далі, і не виходить, то вона має по максимуму скільки може викопати яму, щоб там хоч передухнути 2-3 години. Ну а щоб не змерзнути, потрібно розпалити багаття, радять рятувальники. Для цього турист обов'язково повинен мати при собі сірники, сухий спирт чи шматок свічки.
Спирт ношу все з собою. Дві коробки сирників. Треба їх завернути в целофановий мішок, щоб вони не промокали. Знадобляться і кілька гілочок. Їх можна знайти прямо в лісі. Шукати сухі гілки, щоб були. Не мокрі, бо з мокрих тяжко розкласти багаття. Суха гілка легко ламається, а коли сира, так вона не ламається так легко. З тонких гілочок, потім все. Наступний крок – сніг трохи притоптати. Просто буде вогонь буде горіти і буде танути сніг під ним. І буде вода. Також кожен турист повинен мати у своєму рюкзаку і карту компас, смартфон, пауербенк, каремат, запасні шкарпетки, бажано маленьку пилу. Не припиняють нагадувати рятувальники. Ці речі допоможуть вижити в горах. Ну а ще нерідко рятують життя заблукалим ось такі будиночки. У нас 10 відділень в області. В кожному відділенні є своя зона дії. Влітку наші рятувальники обходять всю територію, і ми стараємось на зимку запастися дровами, щоб потерпілі, які попадають в ситуацію, мали сухі дрова у хижинці. Вийти на правильний шлях нерідко допомагають і ось такі вказівники, які інколи, на жаль, хтось нищить. Кидають в рів, щоб його було не видно, і тоді людина, можна сказати, людина, яка заблукала, вона не знає, де вона. Тобто єдина надія для врятування самої себе зникає. Та вже незабаром у Карпатах планують встановити аж 300 нових табличок вже чеського зразка. Зробити це планують завдяки співпраці з Пардубіським краєм. На таких вказівниках будуть номери телефонів рятувальних служб та інформація про місце знаходження. Потерпілий попадає в ситуацію. Буде табличка із координатами, з усім, з номерами телефонів. Якщо є зв'язок, він телефонує, говорить нам, я біля таблички 0010. Ми вже знаємо, де він знаходиться, направляємо сюди рятувальну групу, і вони його рятують. Перші 150 нових вказівників планують встановити вже цього літа. Розмістять їх в місцях, де туристи губляться найчастіше. Ну а до кінця наступного року табличок стане вдвічі більше. Закарпатські ж рятувальники кажуть, завдяки таким вказівникам туристам буде простіше знайти шлях. Ну а загублених в горах стане значно менше. В Ужгороді відкрили ювілейну виставку заслуженого художника України Йосипа Бабинця. З нагоди 85-річчя митець представив свій творчий доробок. Урочисте відкриття експозиції не оминули і мої колеги, тож подробиці у сюжеті. Галерею «Ужгород» яблуку ніде впасти. На ювілейну виставку відомого закарпатського художника Йосипа Бабинця прийшли не тільки рідні та колеги, а й небайдужі до прекрасного поціновувачі живопису. Дуже-дуже гарний художник. Багато років малює. Чудово, от всі, майже всі познімала. Мені дуже подобається картина, дуже небо, таке вражаюче, як в дійсності. І люблю зиму, і польові квіти, трава, оце моє. Можливість побачити той класичний живопис, про який завжди говорилося раніше, що є такий, як закарпатська школа. Тобто ми маємо справу якраз з пейзажем. У пана Йосифа ми бачимо, наскільки він безхитростно, простими засобами, він виражає свою любов, закоханість в природу, в пейзаж. Та чесність і правда. Ну тут можна якраз говорити про реальність і реалізм. Квіти, грамоти, подарунки, оплески та теплі слова – все це з нагоди 85-річчя Йосипа Бабинця на урочистому відкритті. Активною у творчій діяльності він виставляється постійно. І найбунько йому подарить здоров'ячко, щоб та активність продовжалася на многі роки ще. Закарпатська обласна державна адміністрація нагороджує почесною грамотою Йосипа Михайловича Бабинця, члена Національної спілки художників України, заслуженого художника України за багаторічну сумлінну творчу працю, вагомий особистий внесок у розвиток образотворчого мистецтва, високу професійну майстерність. Ювіляр розповів, почав малювати на першому курсі Ужгородського училища прикладного мистецтва. Спочатку це були пейзажі, згодом митець експериментував, з натюрмортами малював і рідне місто. Зараз картини художника поповнили музейні та приватні колекції не тільки України, а й Словаччини, Угорщини, Румунії, Італії, Франції, Німеччини та інших країн. Спочатку було вроді фігля, а потім пішло до серйозного. І от до чого дійшло. Зато я ще живу. Що я постійно малюю, і малюю на природі. Природу треба
ну, як облагодарити. І благодарити, і дар красно намалювати. Що я і роблю. Ще одна людина, яка стоїть тут біля мене, вона підтримує мене у всьому, особливо в мистецтві. 59 років. Скоро буде яка брилянтова свадьба. Так що, ну, як бачите, всі роки ми разом, не дивлячись на те, що йому прийшлося багато роз'їжджати на пленери, тут по Закарпаттю, по заграницям. Ну, звична ситуація у жінки. Двері виставки будуть відчинені для справжніх поціновувачів прекрасно протягом 10 днів. Виставка ретроспективного живопису знаного Закарпаття триватиме до 18 лютого. Млинці на будь-який смак. В Ужгороді стартував ювілейний фестиваль «Ужгородська палачинта». Чим дивували гостей цього року організатори, дивіться у сюжеті. Аромат млинців з Боздоського парку відчутно здалеку. Сьогодні тут другий день триває «Ужгородська палачинта». Ми просто все робимо з любов'ю, це всі наші секрети. Начинки у нас є з творогом, з яблуками, з оріхами, є з фаршами, тобто з курячим хтось любить, хтось є змішаним, то свиного-в'яжий. Ну і є млинцевий торт, і різні джеми, також з нутеллою, з яблуками. Вартість страви, кажуть, кухарі демократичні – від 25 гривень. Гості свята і діти, і дорослі найбільше розбирають солоденькі палачинти. Смачні. А люблю я блінчики з м'ясом, люблю я блінчики з творогом, сосискою, в сметані. Дуже сподобалося, ми скуштували дуже смачненькі млинці з нутеллою, з яблучками, з айвою. Дуже все класно, правда, тільки прийшли, будемо роздивлятися, ну музика класна, настрій класний, все супер. А взагалі класно, що є таке в Ужгороді, тому що є де піти у вихідний день з дітьми. Та не лише млинцями багатий фестиваль. Тут тобі і закарпатське вино, і солодощі, і ковбаски, і шашликом. Картопелька, печена, лаваш та овочі гриль. Ми стараємося зробити так, щоб кожна людина, яка прийде сюди, могла придбати то, що їй для душі. Любителі традиційної угорської кухні можуть скуштувати апетитний бограч. Це бограч-гуляш робиться у нас тут. От він вже готовий, м'ясо чисте, там овочі, бачите, от. Є секрети, щоб його не розказувати. Секретний інгредієнт – це вода. Треба побільше води туди додати, і тоді воно буде смачно. Є локація руху підтримки закарпатських військових, тож кожен може долучитися й до благодійності. Нині волонтери обрали морську тему, щоб підтримати полонених Росією українських моряків. Тут представлена лотерейка, яка є безпрограшна. Придбавши лотерейку, можна виграти будь-який із цих призів і тим самим підтримати закарпатських військових. Це вже 10-та ювілейна Ужгородська палачинта. Організатори кажуть, охочих взяти участь у фесті було багато. Та цього разу намагалися дивувати гостей та містян не їх кількістю, а саме якістю. Незадовго до початку заходу турагентства вже почали цікавитись проведенням свята, адже туристи його чекали з великим нетерпінням. Не кожний фестиваль витримує стільки років щороку працювати і, в принципі, радувати не тільки ужгородців, а й всіх гостей. Ми постаралися запустити чуту паровозик, який курсує, і, в принципі, по соцмережах дуже велика активність і дуже велика радість від людей, які побачили, що можна все ж таки покататися. І для того, щоб один раз це відчути, хоча б один раз треба завітати. Сьогодні кухарі змагатимуться за право володіти золотою палачинтов. Її отримає автор найсмачнішого млинця. Звичайно, попробуємо себе. Ми ж для цього сюди прийшли, щоб попробуватися, як нас все вийде. А вже завтра на відвідувачів очікують спортивні змагання, спалення зимової мари, фаєр-шоу та не менш смачненькі палачинти. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Дорожні питання, потреба у коштах, дитяче відділення, умови не для дітей, розбудова пунктів, питання інфраструктури.
На цьому наш випуск завершений. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. Побачимось на цьому ж каналі.